Міцні та довговічні дуби відтепер зустрічатимуть усіх, хто їхатиме до Чернігова. Дерева по обидві сторони дороги почали висаджувати минулого року, після того, як завершили капітальний ремонт траси. Цьогоріч у квітні висадку дерев продовжили. До акції долучилися учасники бойових дій, військові, посадовці та пересічні чернігівці. Єдина родина є ініціатором. Ми звернулися до міського голови, тому що висадити дуби в честь воїнів, загиблих в російсько-українській війні Чернігова, Чернігівської області. І ця дорога і алея зліва-справа буде продовжуватись висаджувати ці дуби. Це дуже символічно, і ми, родини Чернігівщини, вдячні міському голові і його команді за те, що він на сьогодні робить все для того вшанування пам'яті воїнів загиблих і підтримує родину. Як повідомив Микола Шанський, на початку Дубової алеї біля колишнього цегельного заводу встановлять пам'ятний знак. Там і напишуть, в чию честь алею висадили. Ми спільно з представниками організації родин загиблих висадили цього року 110 дубів. Всього їх зараз 364. На жаль, 4 були вкрадені. Міський голова поставив задачу, щоб на в'їзді до міста були якісні і гарні дерева. Ці дуби вже 7-8-річні, 100% що вони приймуться. Тому це дуже, я думаю, так символічно, коли найкрасивіший в'їзд буде супроводжувати алея пам'яті наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Роботи проводили під контролем та за участі зеленбудівців. Дуби висаджували за всіма правилами і в одну лінійку. А їх крони міцно кріпили до бамбукових палиць. Сьогодні висаджували дуб болотний, декоративна форма Green Pillar. Відрізняється від видового дуба болотного тим, що має пірамідальну сформовану крону. Вибагливий до родючості ґрунту, тому будемо підживлювати, будемо поливати його, формувати. Через 10 років тут буде доросла дубова алея, запевняють озеленювачі.